рідні та близькі загиблих військових отримали перші 1200 примірників книги пам'яті. Мами та дружини дякували, та емоцій не стримували. Страна живе до тих пор, поки пам'ятає своїх героїв. І ви знаєте, я, якщо чесно, дуже благодарна цій книзі, що хлопці пам'ятають, і хотілося б, щоб пам'ятали довше. Я думаю, я виражу, ну, як мнення всіх мам. Це дуже приємно, що хлопці вспомнили, написали. Большое им спасибо. Для нас очень важно донести историю для обычных людей, которые живут на мирной территории, на границе Донецкой и Днепропетровской области, в Днепропетровской области, о том, что память об этих ребятах самое важное, то, что есть сейчас у нас, и эту историю нужно хранить, и о ней нужно рассказывать. Два роки Національний історично-військовий музей збирав інформацію про загиблих захисників кордонів України. Цей проект народився ще влітку 2014 року, коли наш музей почав збирати матеріали про усіх загиблих у зоні проведення антитерористичної операції. Ми плануємо найближчим часом робити видання, де загиблі будуть йти по хронології, і усі без винятку загиблі усіх збройних формувань України, які брали участь у відстоюванні територіальної цілісності та недоторканності нашої держави. Купити сьогодні книгу пам'яті неможливо. Однак видавці завірили, що незабаром надрукують другий наклад. І вже тоді примірники потраплять у вільний продаж. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.